Волога є, але, на жаль, вже не в той, не в тій кількості, якою вона була тиждень назад. Вже бачимо пересихання верхнього шару ґрунту. Синоптики нам передають дощі завтра, післязавтра. Будемо на це дуже сподіватися. Керуючий фермерським господарством Георгій Купраш каже, обробляють близько 1000 гектарів землі, здебільшого орендованої. Наразі завершують сівбу ярих культур. На цій ділянці у 40 гектарів сіють соняшник. Механізатор Євген Матвієв розповідає, що таку площу легко засіває за один день. Чим раніше посіємо, тим раніше і будемо віддихати. Зараз усього треба швидше, бо заходить дощ, кажеться, і треба швидше засіяти. Цього сезону, говорить Георгій Купраш, особливо відчули кліматичні зміни. Була дуже посушлива осінь і дуже м'яка зима. Тому зими зараз у гіршому стані, ніж зазвичай. І в цьому році важко було нам перестроїтися на новий час, на зрозуміти те, що земля, рослини прокинулися набагато раніше, ніж минулі роки. Тобто в березні місяці, коли ми тільки починали посівну ярих культур, то в даному році, в березні місяці, вже все йшло на повним ходом. Ми почали її зсередини лютого. Георгій Купраш розповідає, що господарство намагається запроваджувати нові технології. Частково практикують так званий «no-till». Це передбачає мінімальний обробіток ґрунту для збереження вологи та мікроелементів. Ця пшениця посіяна таким способом. Зернові займають більшу частину площ. Також вирощують технічні – соняшник та ріпак. А ще нишеві – гірчицю та горох. І не буквально для отримання прибутку від цих рослин. Мабуть, як більш для сівовороту. От як горох, він збагачує землю азотом, гірчиця – фосфором і тому подібне. Після гороху дуже добре сіяти озимі зернові, озимі ярі зернові, злакові. В нашому випадку ми завжди після гороху сіємо пшеницю озиму. Вона потім має гарний врожай і гарний клас пшениці. Тепер, каже фахівець, потрібні дощі і тепла погода, бо холодні ночі негативно впливають на молоді посіви. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.